насме. Він страждає за мої гріхи. За нас і за нас, за нас буде святи. Ісус Христе, помилуй нас. Powoliły na ziemię. Dlatego ustają Twe siły. Dalej tego ciężaru unieść nie możesz i upadasz pod nim na ziemię. Nedozvol meni bojati,
Стояли от 14. Тело Иисуса покладено до гроба. Поклоняємо Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм світло дав спасіння. Бо Ти хрестом своїм світло дав спасіння. Час цієї дороги могли багато пережити, багато перегнати своїх справ щоденних, духовних, зустрітися разом з близькими, з братами, з сестрами. Я дуже вдячний вам всім за це свідоцтво віри, за цю молитву, яку кожен з нас потребує, а в особливий спосіб наша батьківщина. Я думаю, що наші маленькі молитви, наша громада є велика, але тоді в любові в інших містах, селах ми ці молитви до Бога заносимо. І я вірю, що ми це зло переможемо, що дочекаємося цієї радості, щоб жити спокійно кожного дня. Дякую, що нас так багато в цьому році, більше, ніж минулого. Це є також свідоцтво, що ми всі християни відчуваємо потребу молитви за це, нам дуже дякую, за це зрозуміло. Дякую дуже перед усім отцям францисканам, які приготували цю хресну дорогу, всім, які допомогли їм, поліції, також дуже всім, що завжди участь лицеві Колумба. І бажаю нам всім, щоб цей великий тиждень ми пережили з'єднання з Богом, щоб ми всі були вдячні і добре зрозуміли, як велику милість Бог показав кожному з нас. Нехай ім'я Господнє буде благословене. Допомога наша в ім'я Господа. Котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Святий Боже, святий Трійний, святий Небесний.